Щогодини у світі гине 500 дітей, тому що порушується правила безпечного руху. І тисячі дітей втрачають своє здоров'я. Діти, вони повинні бути відповідальними також і знати те, що перше законодавство, яке повинно виконувати з їхньої сторони, це також є правила дорожнього руху. І сьогодні ми хочемо заявити всій Україні, всій світі, всьому світу, що ми є солідарними з нею і що ми підтримуємо дітей усіх країн, які входять в ООН, і ми разом з ними є сьогодні і показуємо всім, що такі акції вони є, вони повинні проводитися, і що такі акції вони повинні дати дітям поштовх задуматися, як ви поводитесь на дорозі. Дякую гарно школі номер 2, 4-му веку класу, шановним вчителям, які підготували радикальні, за те, що відгукнулися до цієї акції, ви великі молодці, і сподіваюся, що всі наші гості будуть мати сьогодні дуже актуальну інформацію. Життя найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина, і з тим, що життя розсвітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, бувають прості, на правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духа дотримуйся правил дорожнього руху. Рух – це життя, сказав філософ древній. Це шлях до того, щоб пізнати світ. Дорожній рух – це складова прогресу, що формувалась довгі сотні літ. Дорожній рух – це швидкість, часу і днини. Дорожній рух – це зручність для людей. Та небезпечний він без правил строго. І пам'ятати має про це кожен. Якщо не вивчиш фізики, не знатимеш механіки. І землю не поміряєш, не знаєш математики. Заблудишся в трикутниках без знань із географії. І не напишеш другові без правил орфографії. Якщо ж дорожніх правил ти вивчити не зумієш, сиди тихенько вдома, а за поріг не смієш. У великих містах і у маленьких містечках, і для всіх пішоходів і всіх водіїв сотні правил простих і водночас доречних зрозумілих дорослим і навіть малим. Там на вулиці транспорт, дорога, розмітка, світлофори, сигнали, зупинки, біжать. Щоб навчитися грамотно рухатись швидко, треба правила ці розуміти і вивчати. Щоб не трапилось лихо зі мною і тобою, небезпека обходила нас повсякчас. Будь уважним, коли переходиш дорогу, не спіши, зачекай, і все буде гаразд. Знайте всі, дорослі діти, найважливіші на світі строїв правила дорожні, бо без них прожити не можна. Thank you.
стрімка, наче ліки. Гудуть на вулиці авто, спішать у нашу школу діти. По тротуарах, не в метро. Буває часом і не бачу, де світлофор, де перехідні. Значить, ці знаки, значить, чуй на паркан, та й переліз. А місто, в якому ми з вами живемо, можна по праву назвати букварем. Азбуку вулиць розкривши для нас, місто уроки дає повсякчас. Ось вона азбук, треба всю знати. В нашому місті знаки стоять, азбуку міста завчи до ладу, щоб не потрапити раптом війду. Тож, любі друзі, завітайте у цю країну непросту і разом з нами починайте міську вивчати азбуку. Привіт усім! Я кіт Мусі. Привіт, Котрику! Почув по азбуку щось я. Мусіма, твіюч, моє ім'я. Співали гарно тут і скрізь. Тож я вас через поталом проліз. Я чемний котик, що і сказав. Живу я біля школи номер 2. Я світлофор-помічник, але до правила я не звик. Я, друзі, гарно прогулявся, там до машини так награвся. Я не маленький, вже не зріс, до того ж маю гарний хвіст. Нікого слухати не збираюсь, бо я дорослий. І на дорозі часто граюсь, хоч там машини, є трамваї, і там аварії бувають. М'яу, а ну швиденько всі мовчіть, мене не світи вивчіть. Я сам все знаю і самі, то спечуйте вимусію, все вмію я, все знаю, гуляти прямо маю. Котику, зараз ми бачимо, що ти вмієш гарно балакати і нівчати. Дорожні правила наш мусій не захотів вивчати, тому не знав він безперечно, що на дорозі небезпечно. Як класно на дорозі, гарно. Гуляти вийшов я немарно. Тротуаром походжу, себе, свій хвостик покажу, а от по цій лінії піду і в дорогу мить перейду. Постривай, Мусію, ні, бо можеш опинитися в біді. Яка біда, я грамотій, бо знаю правила Мусії, нікого... Автобус не обходжу, не стараюсь, а під колеса швиденько прокрадаюсь. Звичайно, на дорозі шахи я не граю, бо всі фігури та машини позбиваю. А от люблю пограти у футбол і у тролейбуса забити гол. Це не жарти, це біда. Мерші, рятуй, Мусі, кота! Невже неправильна абетка? Невже і справді? Ай-яй-яй! Тебе ми просим всі гарненько дорожню азбуку вивчати. Ну що ж, послухаю, ай справді, бо ви такі сьогодні гарні, і знаки класні є у вас. Отож, Мусі, слухай нас. Бачу на дорозі, хтось чинив безлад, значить посварили транспортна влада. Люди мої друзі, швидше підкажіть, чи можна таке лихо на вулиці чинити? Ні! Знаки на дорозі треба помирити, вулицю негайно мусимо оживити. Всі
перший справно рухом керував. Я бетку знаків, кожен з ваших знав. Я регулювальник, хочу вам сказати, що керую рухом біля школи номер 2. Упізнаю це кошеня, що робить шкоду мало не щодня. Бачте, пане постовий, мусій наш котик ще малий, він знаки вивчить геть усі, і на дорозі шкоди більше не робитиме. Ну що ж, повірю я вам, діти, мусія треба добре вчити. Ти чуєш, котику, не можна пустувати, а правила дорожні ти змушений вивчати. Я буду слухатись на рану. Вас, діти, я не підведу. І знаки вивчу бездоганно. Не буду плутати їх щодня. Вулиця по-справжньому нині оживе. Як сюди у гості мій помічник зайде. З ним ви всі знайомі, бачите щодня. А чи відгадали, як його ім'я? Світлогор! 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 Чую, здалеку гукають всі мене. Ваш світлофор, діти, вас не мене. Як переходиш вулицю, на розі зупинись, а перш за все уважно на мене подивись. Я шлях кажу надійний, де небезпек нема. Трьохкольорове око я маю не дарма. Нехай воно і мружиться, ніколи я не сплю. З малими дітьми вховану біля грати не люблю. В роботі я суровий і стриманий завжди. Тролейбуси, машини біжають туди-сюди. Дивлюсь червоним оком, велю спинитись я. Одне мені потрібне, це витримка твоя. Як блисне жовте око, і ти не поспішай, бо жовтий не зелений, потрапиш під трамвай. Увага! І зелений привітно замигає.